Нову зупинку у центрі міста обіцяють доробити вже не перший тиждень. Там замість тротуару – пісок та сміття. За словами чиновників, лад мають навести підприємці. Про це й досі не відбувається. Чому? Дивіться далі. Ще у середині квітня начальник інспекції з благоустрою міста Суми пообіцяв СТС до кінця тижня доладнати клумбу та навести на зупинці порядок. Проте обіцянки і досі не виконані. Біля зупинки у центрі міста і досі сміття замість газону. Зв'язуватися якраз після вашого дзвінка знову з підприємцем. Знаходився він за межами міста, трапилась в нього така ситуація, що до погодних умов він не встиг зробити, а потім він їхав ховати свою тітку. Але ж він обіцяв нам ще тата завести і все повстанавлювати. СТС продовжує слідкувати за ситуацією. Оксана Щербак і команда СТС.